Криворізький захисник Євгеній Шульженко прибув із фронту додому на кілька днів. Молодого розвідника, одного з кращих пілотів дронів, чергово удостоїли відзнаки. Але нагороду герой так і не отримав. Раптово помер. Побратими кажуть, далися в знаки великі бойові навантаження. Війна забирає не тільки життя, вона забирає здоров'я. Не тільки відпрацював, приїхав в місто на нагородження за відзнакою. І так сталося, що втром смерть. Один з найкращих пілотів БПЛА, оператор ударного дрону, який кожного дня на смузі виконував свої завдання. 26 років. Для мене дитина не як для комбата, а по віку. З моєю спиною зараз вітер. Дивіться, скільки прапорів, скільки людей віддали своє життя за відносно мирне життя в тилу. Не саме найкраща нагода. Батьки, рідні, друзі, побратими. Дуже болить. Для рідних героя це непоправна втрата. В глибокій жалобі – батьки, дружина, сестра розвідника. Рік тому молодий захисник одружився і понад усе прагнув перемоги, аби відчути нарешті домашній затишок разом з рідними людьми. Мріяли, що скінчиться ця війна перемогою нашою. Зберемося родиною, вірванем повністю, з повною родиною. Десь на відпочинок. Він дуже хотів відпочити, він дуже втомився. Він з 21-го року, він зустрів війну, повномасштабку він в Авдіївці зустрів. Він служив Кривбас спецназ в нашому місті. Потім він до нас прийшов, в наш підрозділ, починали 129-го ТРО, прийшли Кривий Ріг, Херсон. Це єдиний брат, це сама найдорожча людина, мужній, сміливий захисник сім'ї, захисник батьківщини. Захисник сестри своєї, він мене завжди захищав. Я старше нього на 11 років, але я знала, що у мене є захист. На жаль, зараз. Та я думаю, він мене буде звідтиля захищати. Дуже сильна для нас втрата. У Євгенія були екстремальні захоплення ще з дитинства. Він навчався у 24-й гімназії та був серед кращих вихованців клубу «Юний авіатор». Спортивний, активний та завжди серед перших, згадують ті, хто добре знав мужнього розвідника. Я працювала в клубі «Юний авіатор». Його батьки також працювали в цьому клубі. Олександр Васильович, він був інструктором з спорту. І рукопашний бій він преподавав нашим хлопцям. А Сніжана Олександрівна, вона преподавала парашутне. Я була культуранізатором в цьому клубі. І перший захід, який ми робили, так випало, що це був 8 березня, Женя і мій син. Вони тоді подружились після цього, були ведучими. Дуже було приємно спостерігати, коли хлопчики маленькі. В білих сорочках з бабочками, такі елегантні, маленькі і такі, знаєте, надзвичайні, я б сказала. Женя був молодцом, був сильний, сміливий. В принципі, у нас практично всі такі дітки, вони проходять випробування з стрибками, з парашуту. З військовими почестями захисника провели в останню путь на центральному кладовищі міста. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.